Вітаю вас, це «Власний погляд» і наступні 15 хвилин ми говоримо про вітчизняний рекламний ринок. І гостем нашої студії є Артем Біденко, голова Координаційної ради Асоціації зовнішньої реклами України. Вітаю вас, пане Артема. У Верховній Раді сьогодні на розгляді чимало законодавчих ініціатив щодо внесення змін і покращення роботи зовнішньої реклами в Україні. Зокрема, на розгляді знаходиться документ, згідно якого Міністерство внутрішніх справ хоче заборонити рекламу на дорогах загального користування з метою, щоб покращити безпеку на українських дорогах. От як би ви прокоментували цей документ, чи дійсно вдасться досягти, ну, скажімо, такої ініціативи, такого моменту для того, щоб покращити ситуацію на українських дорогах? Не тільки зовнішня реклама є предметом депутатів, зацікавленості депутатів. У нас є також законопроект цілих два, які стосуються реклами на транспорті. Від повної заборони реклами на транспорті до заборони часткової. Є законопроект щодо мови в рекламі. Тобто, взагалі, реклама цікавить. Реклама цікавить депутатів. Документів сьогодні дуже багато. Так, насправді, тільки один єдиний законопроект, це 0944. Як називається? Про внесення змін до закону про рекламу. Законопроект про внесення змін до закону про рекламу. Він є системним документом і стосується цілої низки запитань. І зовнішньої реклами, реклами на транспорті, і соціальної реклами, і мовних питань. Тобто це є те, що можна справді назвати законопроектом. Документ, який може внести певні зміни і реалізувати певні реформи. Всі інші нормативні документи, включаючи законопроект Кабміну МВС, ну, насправді МВС, він кабмінівський не зареєстрований, Яценко зареєстрований, який стосується... Кабмінівський ви маєте на увазі, щоб заборонити рекламу на транспорті? Ну, не у нас, значить, дивіться, є був Кабміном внесений в травні законопроект, який мав на меті зменшити аварійність на дорогах. В ньому прописано, що реклама відсувається на певну кількість метрів від дороги, забороняється на пішохідних переходах, забороняється над дорогою, там багато пунктів. Але поки він проходив розгляд в Верховній Раді, аналогічний з таким самим текстом вніс депутат Яценко. І він зареєстрований, а кабмінівський повернутий, тому що ну, Яценки, вони один в один тексти. Значить, цей законопроект, так само як законопроект про заборону, кабмінівський, про заборону реклами на транспорті, це є... Ну, популізм чистої води, скажімо так. Тому що ніде в світі немає жодної аналогії. Ніде в світі немає документів державного рівня, загальнодержавного рівня, які б визначали, що реклама має знаходитись на такому-то, на такій-то кількості метрів від дороги. Це пов'язано з тим, що а, це муніципальне питання, міста різні, в різних містах по-різному реклама регулюється, б, немає прямого зв'язку між аварійністю на дорогах і рекламою. Більше того, реклама в усіх країнах використовується як засіб попередження аварійності, попередження про швидкісний режим, попередження соціальної реклами. Ну, коли водій за кермом, його не відволікає ці відволікає. Три тижні тому КМІС презентував дослідження, ця тема була дуже актуальна літом, про це всі говорили, і КМІС провів дослідження про тих факторах, які відволікають увагу водіїв. Реклама знаходиться на 9-му місці після навіть автомобілів ДАІ, які знаходяться, стоять на узбіччі. Аналогічне дослідження проводив РОМИР в Росії в 2005 році, аналогічне дослідження проводилося в Німеччині, ну, можуть сказати, що українське там замовили, так? Хоча ми ніякого стосунку не мали, але аналогічне дослідження проводилося в Німеччині, в Нідерландах, Великобританії, проводились заміри по тих дільницях траси, де реклама стоїть, де реклами немає. Кореляція між аварійністю не існує. Якщо ми сьогодні проаналізуємо кількість аварій в Києві, де реклами дуже багато, ну, Безрабку, наприклад, візьмемо, Паркову алею візьмемо, і траси, де реклами немає, виявиться, що аварій більше там, де реклами немає. Немає кореляції, там просто розмітка гірша, і якість дороги гірша, і знаки гірші, і швидкісний режим набагато порушується. Реклама не є фактором аварійності в жодній країні світу. Це ніде не визнається. У нас, на жаль, МВД, замість того, щоб визнати, що є проблеми по інших питаннях, по культурі водіння, по якості дороги, по якості банально по якості того, як дороги у нас, як розводки зроблені по дорогах, рекламу роблять винною в усіх проблемах. Немає дослідження. Пане Артема, а от на сьогодні в Україні є певні європейські норми, відповідні стандарти щодо розміщення зовнішньої реклами? Ці норми є. Вони діють, в тому числі вони діють в Києві. Це, наприклад, 100 метрів між конструкціями. Законопроект 0944, про який я говорю, він системно підходить до цього питання. Він не пропонує просто взяти рекламу, перемістити на 10 метрів. Бо логіки в цьому немає. Що зміниться? Водії все одно будуть цю рекламу бачити. Вона просто буде трошки далі. Вона буде як Америці, вона стане величезною. І все. А хіба це погано?
Нам все одно це нереально зробити. Це вимагає, ми рахували інвестиції близько 150 мільйонів гривень на рік. Цих для грошей, того, щоб реалізувати просто, практично щоб, щит, щоб перенести, треба 8 тисяч гривень. Хто це буде робити? Хто буде переносити щит в ліс, в дерева або в будинки його переносити? Це неможливо. Це означає просто знищити галузь. Це нереально. Що пропонується інакшими депутатами? Пропонується збільшити відстань між конструкціями, збільшити відстань на аварійних дільницях. Тобто є аварійні у нас дільниці, там, де аварії часто стаються. Давайте збільшимо відстань до 0,5 кілометра між конструкціями. Європейський крок, нормальний, адекватний. Може, його важко буде реалізувати, але, в принципі, реально. І тому я говорю, що цей законопроект він є системний, він є адекватний, а ті законопроекти – це чистий популізм. А давайте перенесемо, давайте, а що зміниться? Нічого не зміниться. Що б, якщо порівнювати з європейськими нормами, от цікаво було б, скажімо так, запропонувати українським законодавством, ввести в українське законодавство європейські норми? Дивіться, значить, як таких європейських норм немає. Немає директив Євросоюзу, які б регулювали зовнішню рекламу. Це муніципальне питання, це місцевий податок, і місто самостійно вирішує. Тобто кожне місто самостійно вирішує, де, як і коли розміщується. І в Україні ця норма діє. На сьогоднішній день у Львові немає в центрі великої реклами. На сьогоднішній день іде реформа в Києві, є в Харкові, абсолютно всі знають про реформу, Кернес навів порядок, там немає великих форматів в центрі, вона розріджена. Те саме відбувається в Києві. Але відбувається це повільно, в силу різних причин. Така країна, розуміємо, є різні баланс інтересів. І це справді величезні кошти на це мають бути. Тобто це Лондон реалізував таку реформу впродовж 15 років. Так. Просто ми запрошували представника Марії Лондона цього року, він розказував, як це робилося. Ми йдемо таким самим шляхом. Якщо ми зараз будемо рубати, можна нічого цього хорошого не вийде. Можна говорити про те, що Києву потрібно теж запастись терпінням. І що треба? І це є в законопроєкті 0944. Потрібне покарання тим чиновникам, які цьому не сприяють. Тому що сьогодні багато говориться, вчора була нарада в Держкомпідприємництва Бродського. І він дуже правильні речі сказав, Михайло Юрійович. Він сказав, що сьогодні висить реклама, закриває світлофори, закриває пішоходи, люди не бачать, як їхати. Оце проблема, не бачать знаків. Хто в цьому винен? Хто дає дозволи на таку рекламу? Хто візує цих? Автодор дає. Чому? Я не знаю. Ну і що робити в таких випадках? В таких випадках треба посилювати контроль за виконанням законодавства. Сьогодні в Києві діє норма про 100 метрів між конструкціями. Якщо ця норма не виконується, то контролюючі органи мають це, ну, якось карати винних. Або має посилюватись відповідальність, що є на сьогоднішній день в цьому законопроєкті, який має бути на другому читанні наступного тижня. І тоді, ну, реклами реально стане менше. А коли ми говоримо про законопроект, якому йдеться, а давайте всю рекламу пересунемо на 10 метрів від дороги, то я знаю, з чим це закінчиться. Така була ідея в Сан-Пауло 6 років тому. Це закінчиться тим, що власники конструкції, не маючи цих грошей, це реально мільйони гривень, вони просто збанкрутіють і підуть з ринку. Ці конструкції залишаться стояти. Хто їх буде переносити? Де їх буде переносити? У ДАІ є ці гроші на демонтажі? Немає цих грошей на демонтажі. Це закінчиться тим, що щити залишаться стояти вздовж доріг, їх ніхто не буде ремонтувати, перефарбовувати. І через один сезон, а це ж постійна робота, через один сезон це все почне падати. Тобто даний законопроект, вони ведуть до колапсу в галузі, не до вирішення проблеми аварійності. Проблема аварійності вирішується принципово інакше. Соціальна реклама. Вона вирішується тим, що світлоповертаючою фарбою реально фарбуються всі конструкції, а не тільки ті, які стоять в центрі міста. Це має бути за цим контроль. Пане Артема, які сьогодні питання потрібно саме рекламної галузі в Україні вирішувати на законодавчому рівні? На законодавчому рівні має бути вирішене дозвільне питання. На скільки років видається дозвіл? Хто контролює це? Питання демонтажів. Хто відповідальний за демонтажі? У нас в кожному місті є різні структури, люди, які це відповідають. Реально є хаос. І в цьому хаосі необхідно навести лад. Необхідно реалізувати ті норми, які закладені в дозвільному законі про агрогуляторну політику. І внесення цих змін в закон про рекламу ми чекаємо, як галузь, уже 4 роки. Цього не відбувається, політичні причини і так далі. Тоді порядок загалом по галузі, він дозволить навести лад, в тому числі по суміжних галузях. Це є і безпека дорожнього руху в тому числі. Бо сьогодні соціальна реклама про безпеку дорожнього руху, ми, як галузь і страховики, маємо нести цю відповідальність. Ми маємо розміщати таку соціальну рекламу. Але це робиться, ну, хаотично, тому що немає підтримки з боку того самого МВД. Яка на сьогодні загалом ситуація із соціальною рекламою в Україні?
Ситуація з соціальною рекламою – такий броунівський рух. От є ми як асоціація, ми підтримуємо Асоціацію безпеки дорожнього руху. Через місяць буде тиждень безпеки дорожнього руху. Ми кожного року під тиждень безпеки дорожнього руху ми розміщаємо соціальну рекламу. Попередження швидкісного режиму, попередження алкоголізму, пристібання паском безпеки. Вже 4 роки по всьому Києву висить реклама, що пасок безпеки – це необхідно цим займатися. Але підтримки з боку держави у нас немає. Тобто це робиться за власний рахунок. Немає підтримки і в якості якихось пільг. Хоча законом про рекламу передбачено, що соціальна реклама прирівнюється до благодійницької діяльності. Цієї підтримки немає. Ми розуміємо, що зараз у нас економічна криза, тобто це важко робити, справді складно знаходити ці кошти. Тобто я частину своєї роботи – це фандрейзинг, я шукаю кошти на реалізацію соціальних програм. Якби у нас держава мислила, депутати мислили не забороненими механізмами, а механізмами сприяння пряником, а не тільки кнутом, то ефект був би набагато більший, такий як в Австралії і в Німеччині. Ну, а чи сприятиме розвитку рекламної галузі законопроект, який планують депутати розглядати незабаром у Верховній Раді, стосовно того, щоб уся реклама відбувалася українською державною мовою? Ніяким чином не сприятиме. Ми маємо розуміти, що тут переплутали яйце і курицю. Реклама не формує соціальні навички. Реклама відображає ту ситуацію, яка є в соціумі. Так само, як Вірка Сердючка не вчить людей говорити суржиком. Вона відображає реальну ситуацію в країні. Тому, якщо ми хочемо, щоб люди говорили грамотною, літературною, українською мовою, а не на суржику, бо суржик – це є проблема, не російська мова, ми маємо створювати умови, будувати бібліотеки, будувати, створювати курси для батьків, сприяти тому, щоб у нас підручники були без помилок. А коли ми говоримо, що все залежить від реклами, давайте рекламу зробимо українською мовою, результату не буде. Я скажу так, рекламному ринку все одно, якою мовою реклама, хоч англійською. Просто прийдуть копірайтери, вони перевчаться, будуть краще вчити англійську мову, навіть краще, мабуть. Це проблема для держави, що у нас увага депутатів, вона сконцентрована не на тих питаннях, яких треба. Давайте бібліотеки побудуємо. А реклама підлаштується під реалії життя. Так само, як коли ICTV у нас 90-х, от я вирісся на цих серіалах, Аль, голова Германа, була українською мовою, ми всі вчились українській мові разом з ICTV. Сьогодні цього вже немає. У нас сьогодні мова йде про те, що реклама – це причина всіх бід. Ну, немає такого. Реклама відображає, відзеркалює, але аж ніяк не формує. І в Верховній Раді розглядається законопроект, згідно якого нардепи можуть заборонити рекламу на телебаченні у траурні і святкові дні. Знову ж таки, це є намагання, це таке ханжеське намагання нав'язати суспільству норми поведінки. Ми не Іран, ми не Ірак. Нам нав'язувати не треба. Ми європейська країна, європейська нація. Навіть в Ірані і в Іраку нав'язування антиалкогольних настроїв все одно спричиняє те, що молодь ховається з цими винами, ховається, влаштовує підпільні вечірки. Чим більше забороняє, абсолютно. Тим більше ми маємо суспільству розказати, як треба себе поводити в траурні дні. Ми маємо рекламістів навчити, як себе правильно, морально поводитись. А коли це йде заборона, то від цього люди моральнішими не стануть. Вони можуть виконувати ці зобов'язання, вони можуть якось приховану цю рекламу робити. Ми просто ці законопроекти до чого призведуть? Виникне бум піратської реклами в такі дні, яка буде, по суті, вірусною, яка буде паразитувати на цих ситуаціях. Бо реклама, вона така, вона паразитує на тих соціальних хворобах, на тих соціальних ситуаціях, які є. Це суть реклами. Це суть літератури, музики. Що популярне, те і виходить назовні. І якщо ми будемо забороняти, ніякого наслідку це не дасть для соціуму, корисного наслідку. Необхідно депутатам, ну, головна порада – створювати робочу групу, залучати професіоналів, дизайнерів, архітекторів, громадських діячів, журналістів, з ними обговорювати, витратити на це 3 зайвих дні. Але обговорити всі можливі наслідки і можливі причини, як робити. Плюси і мінуси. Так, і тоді законопроекти будуть ефективнішими. Це, ну, такий, ситуація із прибирання мит з автомобілів. Дуже класний захід автомобілі зробити дешевшими. Я його дуже підтримую. Це є засіб для того, щоб мобільною зробити молодь. Але є завжди наслідок. Чи витримують наші дороги, наша екологія збільшення кількості автомобілів. Тому треба сідати і зважувати. З рекламою абсолютно така сама ситуація. Зрозуміло. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Артем Біденко, голова Координаційної ради Асоціації зовнішньої реклами в Україні. Ми говорили про розвиток рекламної галузі. Залишайтеся на парламентському. Побачимось.